приватний підприємець, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Віват Провінція», член ради підприємців міста Полтави. Відзнакою нагороджується Фабріцина Олена Леонідівна, фізична особа-підприємець. Нагороджується Зуй Микола Андрійович, комерційний директор мережі магазинів «Наш хутор». Поздравляю, щоб вам хватало сили, здоров'я, світового дня, тому що звичайно не вистачає самого банального, малого часу, постійно не вистачає часу. И чтобы все-таки то, чем они занимаются, оно приносило им удовольствие и приносило удовольствие их семье. Потому что получается так, мы пропадаем на работе 14-16 часов, а семья нас не видит. Жизнь продолжается, поэтому удачи всем, успехов и создавать хорошую, добросовестную, конкурентную среду в Полтаве. Спасибо.